Міжнародний молодіжний семінар «Ковчег-2013» відбувається на Прикарпатті. До костелу у селі Більшівці завітали понад три десятки молодих людей. Це українська, польська та єврейська молодь. Упродовж тижня вони дискутуватимуть з приводу подій історичної минувшини, а саме Голодомору, Голокосту та інших трагічних сторінок в історії трьох народів. На переконання організаторів, такі форуми сприяють міжнаціональному порозумінню та відкривають нове бачення історичної правди. Ми живемо в складному світі, і якщо не будемо підтримувати один одного, якщо не будемо пізнавати один одного і дізнаватися те краще, що є у кожній національній релігійній спільноті, не будемо розуміти, що ми справжні сусіди, які творять єдину велику могутню Україну разом з нашими сусідами. Якщо ми цього не будемо усвідомлювати, буде дуже важко. На мою думку, як педагога, для молоді такі міжнародні зустрічі є дуже важливими. Ми всі говоримо про об'єднану Європу, проте саме молодь покликана створювати можливість для об'єднання. Тема форуму цього разу – поранений світ, відповідальність перед Богом. Для учасників виступають науковці вітчизняних вишів, а також представники духовенства. Пізнавати цікаві знайомства, цікавих людей, пізнавати історію не тільки свого народу, а також народу і інших стран, культур. Дозволяє розвиватися самому, думати, мислити над життям взагалі. Проректор Українського католицького університету Мирослав Маринович на ковчезі у ролі доповідача. На переконання науковця, у сучасному суспільстві моральні цінності відіграють ключову роль. Відтак необхідно пам'ятати про здатність любити ближнього. Вміння прислухатися до болю чужого. Чужого болю не буває, каже сучасна цивілізація, і це правильно. І ідея табору «Ковчег» якраз і полягає в тому, що ці представники трьох етнічних груп вчаться чути, не тільки слухати, але і чути біль один одного, вчаться співпереживати. І оця емпатія, яка повинна, ми сподіваємося, повинна з'явитися в результаті цього семінару. Загалом «Ковчег» на Прикарпатті відбувається вже вшосте. Міжнародний семінар триватиме до кінця тижня. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварова. Новини на Вежі.